Слава Ісусу Христу! Амінь! Добрий день всім! Я називаюся Іван Яресько. Хочу дещо про себе сказати перше, хто я є, звідки я є. Я сам із Чикаго, народився в Чикаго і живу в Чикаго. І моя діяльність в церковних справах, я є один із чотирьох мирян, що є на єпископській раді Київського патріархату в Америці, вікаріату в Америці. Також я є останні 8 років голова катедри Святого Андрія в Блумінгдейл, Іллінойс, член управи фундації Голодомору і довголітній іподіакон в православній церкві. І також зараз я є перший студент прийнятий на заочні курси в Київському богословському академії в Києві. То трохи про себе. Я дуже вдячний організаторам, що вони запросили мене тут, але хочу знову підтвердити те, що навіть пан Шевчук сказав, що я сьогодні виступаю не як офіційний член консисторію Київського патріархату чи вікаріату, ні управи парафії Святого Андрія, а це я особисто свої думки і факти, що я маю також. І хотів з вами поділитися порівненням того, що сталося в Америці, в Українській православній церкві, і як воно стосується до вас. І також я бачу сьогодні, що багато те, що сталося вам і сталося нам. Починаючи від того, я би хотів повернутися до деяких точки, що я чув сьогодні, за канони і за визнання, і всі такі слова, що вживаються. Я думаю, що ми мусимо дуже обережно слухати оці слова. Хтось говорив про канони. Канони, якщо ми будемо правильно триматися до всіх канонів, то священник не може мати навіть операцію, де ріжуть його тіло. Чи це є нормально в сучасних днів, де, коли ми живемо? Може колись, коли це було написано, вони думали, що оце є, міняють тіло людини. Але це не, нам не сьогодні, воно не на місці. Канон що каже, що і вживають ці канони тільки коли їм вигідно. І ми це самі знаємо, бо з ваших початків, ще давно, як піонери почали свою церкву, як вони почали? Без єрарха. Канонічно чи ні? Не можна. Канон що каже, що кожна країна має право мати свою церкву, православну церкву. Чому оцей канон десь там на бік садили? А канони, що кажуть, що кожна країна тільки може мати одну церкву, тепер вживають. Канада має мати одну церкву, автокефальну. Зараз зібрались оці єпископські ради чи assemblies і в Америці одну, і в Канаді. І всі канонічні єпископи належать до цих зібрань. Що є мета? Мета є те, що Вселенський патріарх каже, кожна країна мусить мати одна автокефальна церква. Канадська православна церква, американська православна церква, мексиканська православна церква. І разом з тим полягає ваші проблеми навіть з єпископами. Мусить бути одна церква, і не можуть мати єпископи, що в одному територію чи в географічному область не можна мати подвійну, так? І воно все йде до того, що канони вживають, коли вони вигідні. А коли нам вигідно, канон, апостольське правило, 34-те, каже, що кожна країна має мати свій перший ієрарх. Чому це не дотримається? І тому ми мусимо бути дуже обережні. Ці слова по-американськи кажуть buzzwords. I just want to review a little bit in English to go back. My name is John Jaresko.
I am from Chicago, Illinois, born and raised in Chicago. Also, I am, my church dealings, I am a member of the laity committee of the Vicariate of the Kievan Patriarchate in the United States and Canada, as well as for the last 8 years I've been the parish president of St. Andrew Cathedral in Bloomingdale, and I work on many other Ukrainian community organizations as well. And I just want to, before I start my actual synopsis of what happened to us in the United States and how it compares to what's going on right now in Canada, I wanted to refer to some of the things I heard about canonicity and recognition and being recognized. And again, canons were written long ago and have not been changed. And we don't follow, none of us, including our clergy, follow all of the canons. For instance, one of the canons that I like to use is that a priest should not have any operation done on his body, or his flesh should not be cut open. In today's day and age, that is a very unrealistic canon law. But those canons have not been changed. When it comes to canon law over territories or hierarchy, I think a great point was made by Mr. Shevchuk when he mentioned that the countries of the United States of America and Canada at the time of the writing of those canons did not exist. So therefore you had empires or countries, whether it be Romania, Ukraine, that were countries themselves, and the canons say that each country should have and must have its own head of the church. But because the United States and Canada are multicultural, and we have they're basically countries made up of immigrants. So we have Greek immigrants, Ukrainian immigrants, Russian immigrants. And that was actually the beauty. I know in the United States we would always say the beauty of our country is that we have all of these different cultures coming together and giving us a piece of their culture that makes up this United States, or in your case, Canada. The beauty is that you have French, and they have their traditions. And we have Ukrainians, and they have their traditions. And there's been no problem with that for years and years. But now it seems that for the consolidation of the church, certain canons are always thrown in the face, and specifically of Ukrainians over the years, that there must be one church. Right now, the Assembly of Canonical Orthodox Bishops in North America, to which your bishops and the bishops of the Ukrainian Orthodox Church in the United States belong. In fact, they just had their meeting last week in Canada. The goal of that particular group is to finalize what they believe the canon law says, and that is that each country, including Canada, should have one autocephalous Orthodox church. It can't have a Ukrainian church and a Serbian church and a Greek church. That's a mess, and who's in charge? So we must somehow unite. And also, when it came to bishops, it was spoken at these assemblies that what the plan is, in most cases in the United States, where we used to have a bishop of Chicago, the late Metropolitan Constantine, and there was a Greek bishop and a Serbian bishop, they were not going to strip anybody. These assemblies have said they're not going to strip anybody of their bishop title. They're simply going to wait until they pass away and not reordain any new bishops for those territories, because there can only be one per territory. That's what the canon law says. But does that fit a nation such as Canada or a nation such as the United States? It doesn't make sense for us. That means we might fall under a Russian bishop if that's who they elect for that territory, or a Greek bishop. And that is something that we, at least in our parish, in our church, and other parishes in the United States, could not come to terms with. Хочу тепер починати, що сталося нам. Ви десь у 89-му чи 90-му році перейшли під юрисдикцію Вселенського Патріарха. І церква ще в Америці це до 94-го року не зробили. І тепер, слухаючи те все, що було сказано, я думаю, що ми брали зразок від канадської церкви, щоб перейти. Не дивлячись на
як то кажуть, consequences, чи то, що станеться в майбутньому. Якщо наші ієрархи сказали нам, прийшли до нас і так точно, як у вас, перше, вони пішли без собору, без знання, до Істанбулу і підписали договір. Тоді приїхали додому і сказали людям, а люди хотіли почекати, аж поки ми мали собор. А Вселенський сказав, що знаєте що? Ні, я хочу на День православ'ю це вже оголосити, я хочу вже, щоб ви приїхали з делегацією і дали їм їхні грецькі титули, так як також ви говорили про те, що ці титули, а це дуже важливо. Це дуже важливий пункт. Чому? Канони. Канони кажуть, єпископ мусить служити там, де його титул. Ну скажіть мені, чи митрополит покійний Константин служив в Іронополісі? Чи Андрій Каратейський, чи він служить їм, чи він служить Канані? Вони самі порушують ті канони, які вони нам кидають. Архієпископ Антоній, приїхавши додому і приїхавши до нашої парафії, щоб успокоїти наших людей. Чому успокоїти? На сході в Америці є багато англомовних парафій, багато що є, скажімо, третього покоління. І я знаю, що в Канаді те саме відбувається, але також він знав, що патріотичні люди і громада в Чикаго – велика громада. То приїхавши до церкви, хотів нам пояснити, що відбудеться. Не чи воно відбудеться, чи ми будемо голосувати, чи ми будемо мати делегати, щоб це голосувати на цьому. Ні. Що отак і так воно буде, і щоб ви всі успокоїлись. Ну, наші парафіяни це не любили, і почали в 94-му році писати листи до консисторію, до наших ієрархів, щоб вони пояснювали нам, чому ми хочемо приєднатися до Вселенської патріархії. І я кажу приєднатися, бо це є приєднання. Тобто ми мали єпископа Всеволода, який завжди був під греками. Наші ієрархи сказали нам, що ми з'єднаємося із ним. Ні. Він вже був під греками, а ми приєдналися до нього, де він вже був. І вже мав титул Скопельський. А наші зубили – чикагські, нью-йоркські, вашингтонські – вже таких титулів нема і вони не вживають. Вживають тільки так, як пан Шевчук сказав. Вколо розумних українців вони знають, що вони не будуть представляти ваш архієрей Андрій як єпископ Кратейський. Ви би всі… Тому… Вони не вживають. Але чому цуратися, якщо це ваш офіційний титул, титул даний? Чому ви цураєтесь? Скажіть людям правду. Скажіть їм, як воно є. І хай люди вибирають собі і роблять собі свої думки. Ну, після цих листів і все, ми тоді не дістали, просто зігнорували нас. І ми не знали, що зробити. Наша парафія знала, що болить. Рожі. Завжди все про гроші. І ми зробили рішення загальних зборів, що ми, аж поки ми не дістанемо відповіді на наші питання і пояснення, ми вже не висилаємо ніякі гроші до консисторії. Ми послали... Це на жаль. Ніхто не хоче клопити церковні клопоти, ніхто не хоче розділення, і ніхто не хоче, щоб ми знову роздрібнювались на різних кусках
Оце і наша проблема між українцями. Але ми не мали іншого виходу. І сказали їм, що коли ми дістанемо, ми маємо гроші на бік в escrow, і ми маємо ті гроші. Коли ви нам відповідаєте, ніколи то не сталося. Не тільки то, почали, ви чули про протокол 937, і я не буду повторювати, я маю переклад на українській мові, але ми зразу відчували такі цитати. З початків я перше прочитаю цитати, а тоді скажу, хто сказав. Ukraine is an Orthodox country which has a 1,000-year-old ties to the Russian Orthodox Church. Цитат митрополита Кирила від Московського патріархату. Друге. We regret the schism in the Orthodox Church in Ukraine, where we recognize the jurisdiction belonging to the Patriarchate of Moscow. May Christ, the Prince of Peace, enable those in conflict to return to the canonical church, the Moscow Patriarchate, by respecting the canonical order of the Orthodox Church. Patriarch Bartholomew, November 29, 1996. Interview given in Istanbul. We express our sympathy and compassion for the archpriests and priests of Ukraine who have to work under difficult conditions, and for the deceived believers who receive a sacrament from people stripped of their frock. Митрополит чи патріарх Алексей Московського патріархату. No approval, no sympathies, and no hand with regard to schismatics. This is the strong position of both patriarchs, said by the Moscow Patriarchate in Odessa during his meeting with the Ecumenical Patriarch. Neither one of them, there's no sympathy, you follow the order given, that's it. Here's another one. His Beatitude Patriarch Alexei is not an enemy of Ukraine. He is the only legitimate presence in Ukraine, and the only legitimate Archdiocese of Kiev is under the Patriarchate of Moscow. Unless Ukrainians forgive Moscow, there can never be a Patriarchate or Church of Ukraine. Greek Metropolitan Meliton, Chief Secretary of the Holy and Sacred Synod of the Ecumenical Patriarchate, November 26, 1997. І далі, і далі, і далі. Тут так багато, що можна, я маю книжки і книжки, але не варто то все перейти. Варто того, що говорять вам і нам одне. А коли у публічному стані, чи публічно говорять зовсім друге. Хочу вам пояснити тепер, де ми пішли. Коли ми перестали платити внески, перестали архієреї приїхати до нас, і ми це бажали, щоб вони не приїхали, і не служили без домовлення управи із настоятелем. Були такі дні, коли настоятель сам запросив архієрея служити. І ми боролися, що знову наша соборноправність полягає в тому, що навіть в церковних справах, адміністративних, це є домовленість між управою і настоятелем. Не тільки управа, і не тільки настоятель, але разом. Тобто вони до нас не їхали роками, а ще гірше. Почали судові справи проти парафій, які хотіли остатися в Київському патріархаті. Чому я кажу «остатися»? В нас було трохи інакше, чим у вас. Коли патріарх Мстислав був підвищений до самого патріарха в Києві, наші єпископи Американської православної церкви в США брали участь і поставили руки
на митрополита Мстислава, щоб підвищити його до сан патріарха. А тоді тільки коли він помер, вони відійшли до Вселенської патріархії. Тобто, чи ми належали, чи не належали вже до Київської церкви? Належали. Наші єпископи були під патріархом. Тепер кажуть людям, що ні, він тільки був митрополитом для нас, а патріархом для них. Гарно, але воно не, логічно не робить ніякий сенс. І тоді, як вони зріклися від Київської церкви, деякі парафії хотіли остатися у лоно Української православної церкви Київського патріархату. Деякі церкви в Америці належать до Мефодія, до Української автокефальної православної церкви. І я думаю, що знову це є щось унікальне в наших країнах, що ми маємо, тобто, свобода релігії. Що в кожній країні це нема. А в Канаді є, в Америці є. І люди можуть вибирати, до кого вони хочуть йти і до кого вони моляться. Тут нічого страшного. Ну, почали ці судові справи проти однієї парафії в Нью-Джерсі. За що вони судилися? За гроші. Маєто. Ніхто там не говорив, що ми хочемо судитись, бо ми хочемо, щоб ви вірили в те, що ми віримо. Ні. Це перше, що фінанси, майно, будинок. А я маю питання. Вони навчали мене в церкві, що церква – це не є будинок. Будинок – то стоїть. Церква є люди. А судитись, знову, чи судитися, єрарх судить парафію. В канонах каже, не вільно вживати цивільний суд єпископа. Зараз за то можна позбавляти його в сані. То є по канонах. Але ці канони, знову, ми не будемо говорити про ці канони. Тільки ті канони, що нам видні. Вони судили цю парафію, і я скажу, на жаль, я є трохи, як то сказати, embarrassed, що ми сіли тихо там збоку, наша парафія і всі інші, бо ми не хотіли, щоб судили нас. І ми сиділи, а ці люди боролися. 750 тисяч доларів, щоб розсудитися, щоб парафія осталася в руках людей. Людських руках, парафіян, я скажу, бо це ще, то також дуже важне, що то парафіяни не прихожани. І при суді, я хочу прочитати речі. Як всі знають, суд американський, я не знаю, як то є в Канаді, але вони не можуть торкати речі, що стосуються до релігійних чи догматичних питань. Тобто, і це, я не знаю, чи Канада така сама, але так. Вони, єпископи, хотіли зразу сказати, що ми є синодальні. Єпископи мають всі права, все майно належить їм, вони мусять віддати і все. А ми кажемо, чекайте. Ви сказали нам, що нічого не мінялося, що наш статут є такий самий, як було. Ми не широку автономію у Вселенській патріархії. І що сталося? Суддя хотів побачити ті пункти. Пункти, про які пан Шевчук говорить, і пункти, які я маю для Американської церкви. Це є пункти, але ми все одно не бачили документ, підписаний владиком. І при суді він спитав, щоб мати цей документ, а архієпископ Антоній сказав їм, що ви ніколи не побачите цей документ. Сказали йому, що він може попасти в contempt of court. Він каже, я не покажу це. І не показав. І ми досі, ніхто не має. Я не знаю, чи хтось має канадську, але ми ще й досі не знаємо. От то, що нам сказано, це одне. І ми бачимо, що навіть то, що сказано, ми не дотримуємося того, що є сказано в тих пунктах.
Отут я маю офіційний документ, публічний при суді. Я вам прочитаю, щоб ви зрозуміли. Сказали нам, що нічого не міняється, що ми будемо такі, як є. Але на таких питань я вам, це архієпископ Антоні був у депозиції. One of the specific purposes of the creation and existence of the Ukrainian Orthodox Church in the United States was for the renewal in Kyiv, Ukraine, of the Ukrainian Orthodox Church after its destruction by Russia. Deny. Неправда. A fundamental feature and principle of the Ukrainian Orthodox Church of the United States at the time of its creation was autocephaly. Deny. A fundamental feature and principle of the Ukrainian Orthodox Church of the United States at the time of its creation was independence from foreign, non-Ukrainian control or influence, especially and particularly any control or influence by Russia or any of its agencies, including but not limited to the Russian Orthodox Church and other churches or institutions allied with the Russian Orthodox Church, whether directly or indirectly through one or more intermediaries. Deny. A fundamental feature and principle of the Ukrainian Orthodox Church of the USA at the time of its creation was preservation and propagation of the specifically Ukrainian cultural, social, and national identity, including but not limited to the diligent promotion of the use of the Ukrainian language as the determinative factor in the process. Deny. Тобто наша церква не повстала, щоб бути автокефальною. Наша церква не пропагує українську мову. Наша церква, все це є чорне на біле. Ідучи назад до ієрархів, щоб вони пояснювали нам про це. Деякі кажуть, ну знаєте, адвокат сказав йому, що він так сказав, що він відповів так. Ну я маю тоді питання. Він або це правда, або він збрехав перед Богом і при суді, а то є perjury. Ну скажіть мені, або то, або то. Ми не всі наївні. І ми тоді узнали, що, знаєте, вони говорять нам одне, а роблять друге. Тоді почалося ще гірше. Ми маємо фундацію Голодомору в Америці, і ми кожного року справляємо екуменічну екюменікл панахіду. Панахіду, що всі брали участь, навіть баптисти, навіть будь-кого, що хотів стояти і молитися за тих жертв Голодомору, мали право прийти до пам'ятника Голодомору і молитися. Ну, в 97-й рік сказали нам, що ні. Єпископ призначає, хто може служити, хто не може, тільки один католицький священник і один православний з Бамбруку, з Київського патріархату, з автокефальної церкви, вони не можуть брати участь. Все. І якщо так, не так, то єпископ не одобрює, щоб навіть служилося там. Ми були дуже стурбовані. Вже не знали, що зробити, але, знаєте, ми сказали, що хай вони не прийдуть. А ми будемо просити всіх. Побачимо, хто прийде. На 75-му річницю Голодомору ми мали в Holy Name Cathedral в Чикаго. І ще ми не були в Київському патріархаті, але заволіло мені, що незапрошений архієпископ Олександр з Детройту, що служив. Запрошували його, комітет, але дістав дзвінок. Дістав дзвінок від організаторів. І кажуть мені, Івась, знаєте, єпископ Даніїл не хоче служити з ним панахиду. Як ваша парафія на це буде дивитись, і що відбудеться, якщо ми скажемо, що він не прийшов з Київського патріархату? Я кажу, я протестую, кажу, я буду публікувати в газетах все. Кажу, отут нема нічого євхаристійного
служити молебі, панахиду, це нема. Нема проблем жадних молитися, стояти разом молитися за жертв Голодомору. Ну, він почув у голосі, почув, що я зроблю великий крик там, то служили. І служили разом, і спокійно. Ну, після того ми обдумали нашу ситуацію як парафія, що вже щось не виглядало на доброму дорозі. І почали обдивитись наш статут. І хочу вам пояснити про статутів і інкорпорацію, і різні речі, що стосуються до майна. На жаль, будь-які пункти, будь-які статути, що церква має, якщо вони належать до централі, при суді, суд скаже, ви платили там внески, так? То ви належали. То їхній статут і їхній порядок чи накази перекривають ваше. І це було при суді, що ви можете мати будь-який статут, а він скаже вам, що знаєте що, якщо централь має інакше написано, і ви належите до них, то перевершує ваш статут. То йдеться навіть питання тоді про статут консисторії в Америці чи в Канаді. Будь-який статут, чи Вселенський патріарх, чи його правила перевершують ваше? Воно так виглядає. Я не скажу, що так, бо я не знаю. Я тільки знаю одне, що при суді парафіальні статути і все підлягають централі. Не завжди. Що сталося? Ми відчували від них, що почалося спроби, щоб кожна парафія поставила на, чи то на контах, чи на дід, тільки назву. Тобто наша парафія St. Andrew Ukrainian Orthodox Church, але під тим Ukrainian Orthodox Church of USA. А ми ніколи це не робили. А інші зробили і попали в ту яму. Суддя, так як ми говорили, не може рішати релігійні справи. Він... Це неможливо. Тобто він хоче бачити, хто на папері тримає майно. На кого воно записано? Це є легальний документ. І ті парафії, які підписали, чи пишуть, чи вже підписали, і поставили просто той один там Українська православна церква в США. Вже консисторія має повне право до майна. Ми це ніколи не робили. Ми інкорпоровані в штат Іллінойс, в США, як особиста корпорація St. Andrew Ukrainian Orthodox Church. А там тоді статут, що є файл з тією корпорацією, є офіційний документ, як ця корпорація веде все, хто, чи загальні збори є найвищий орган, чи Board of Trustees, чи є різні, так, є різні, так, interpretation, не тільки то, є можливість зробити так, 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 як хочете. Але це було дуже важливо, бо при суді, що сталося в Кліфтоні, в Нью-Джерсі, після, я думаю, 9 років суду, так, і багато грошей. І знаєте, ці люди дуже невелика громада. Щоб втратити всі ті гроші, що були в банку, це дуже сумно. І за що? Дуже сумно. Але вони виграли. Виграли. І виграли на той пункт, що ми в Америці, і якщо вся громада хоче, щоб воно так було, суддя не мав проблем з тим. І також він дивився на дід. Це найголовніше. Хто, на кого це все записано? На парафію? І парафія рішала робити щось інше?
Нема проблем. А тепер для нас, боягузів, бо ми чекали довго, і це не жарт, що я вболіваю за них, щоб вони мали і страждали так, і ніхто не підтримав, дуже мало підтримали їх. Чи ми писали листи, протистояння і все, але в дійсності ми не сортувались і ми не помогли. Вони самі, як сиротинці, там билися з ними, але їх виграли. А тепер воно для нас. Наша парафія, тоді йдемо далі, що ми змінили наш статут загальними зборами. І були певні речі, що ми хотіли, щоб були вставлені. І приналежність – це є одне з найголовніших пунктів, які ми обговорили. І ми ще були частиною УПЦФШ в той час. Але загальні збори хотіли, щоб ми були у молотовне єднання з Київським патріархатом. Щоб ми могли служити, щоб ми могли запросити, щоб ми могли стояти разом. І ми так і ухвалили. Після того, десь 3 роки, на Пасху 2009 року, отець-настоятель підходив до мене, як голова управи, і сказав, що єпископ Даниїл хотів би приїхати і обговорити ці болючі проблеми з нашою управою і якось дійтися до спільної мови, чи він би не міг у світлий тиждень приїхати до нас в понеділок, і щоб я зібрав би управу. І ми це зробили. І зібрали нас 18 на управі, Преосвященний єпископ приїхав, отець-настоятель наш був там. І я вам скажу, що ми почали так, що ми дали йому коротку історію нашої парафії, на яких посадах стоїть наша парафія і ідеалів наших, щоб він зрозумів. Може так у Пенсильванії, чи в Оклахома, чи десь ідеалів є інакше. Але ми в Чикаго досі ще тримаємось за українську ідею незалежності і церкви, і держави, і все решта. Початок архієпископ чи єпископ Даниїл сказав нам, що проблем mistakes have been made. Точно сказав, що mistakes have been made. Але дайте часу, щоб то полагодити. І щоб він не підписав ніякі документи при Вселенському, бо він ще не був єпископом, то він ні при чим з тим, що він не підписав. А моя відповідь була те, що коли єпископ бере жезло, вже буде єпископом будь-якої церкви, він вже відповідальний за те, що було, то, що є, і то, що буде. Або не бери жезло. Бо якщо ми знаємо, що помилки були зроблені, то я думаю, варто подивитись на тих помилок і справити їх. Була довга розмова, і, на жаль, знов священник, настоятель, встав і запросив єпископа, щоб він на другий тиждень служив в нашій церкві. І я мусив встати і запросити його преосвященство. Це не робити, бо буде розкол в парафії. І дуже гарно єпископ Даниїл сказав, що ні. Він це не зробить без листа запрошення від управи, і настоятеля він не буде служити. Я був дуже вдячним. Скінчилися довгі розмови про церкву на загал. Навіть те, що Українська православна церква в США з своїх початків в 1916 році, коли знову, так як і у вас, не було ніяких ієрархів в Америці. Але деякі греко-католики і патріоти українські, патріоти, люди, що були в греко-католицькому церкві,
Вони не хотіли бути під тиском Риму і хотіли тримати свої традиції. То вони створювали церкву першу там в Чикаго. Тепер вона називається катедра Святого Володимира, але в той час це була парафія Святої Тройці. І я мав питання до єпископа Даніїла, чи він знає, як та церква називалася. Бо вони не мали єпископа. Вони називалися Українська національна церква. Крапка. Мудріше, ніж ми, я думаю, в той час. І він на це був трохи здивований. Також я показав йому листи митрополита Івана Теодоровича від 56-го року, де він каже, коли Україна вже буде мати незалежна церква, ми автоматично будемо належати до неї. І я йому цей документ дав також, дивився, знаєте. Але це все не прийшло до ніякої спів зрозуміння чи мови. І після те, що єпископ виїжджав, настоятель прийшов назад і сказав, що ви зробили з мене дурака, і ви знаєте, ви не мали права стояти і випросити єпископа від служіння і все. А я кажу, ні, ви поставили мене в дуже скрутну ситуацію. Бо ви б не мали просити його без розмови з управою. І сталося так, що на другий день священник дзвонив до мене і каже, я хочу збори управи, я резигнуюся від настоятельства парафію, скличте мені управу зараз, і я хочу зрезигнуватися. Я кажу, отче, ви дійсно це хочете, не робіть цього. Він каже, ну, я хочу. Щоб скоротити це все, на другий тиждень після поминальної неділі зібралися, і сталося так, що знов священник нам каже, що він хоче зрезигнуватись і передає ключі і все. Але перед тим я ще забув. Пару тижнів перед тим я дістав листа від консисторії. Консисторія пише до парафію, що ми винні, не знаю, 36 тисяч чи щось таке їм. І якщо ми не виплатимо до певної дати, будуть відповідальні consequences. Ну, я зараз із секретарем, пан Тарас Коновал, підійшли до настоятеля, бо там було написано, що настоятель дістав копію цього. Пішов до настоятеля і сказав, отче, чим тут і що ми зробимо? Наші переговори з настоятелем були такі, що перед цим все сказав, що він буде з народом, а не з єрархами. І що народ зробить, так і він буде з нами. Але як прийшлося той час і ці збори, вийшло друге. Він сказав, що оце генерал, а я тільки солдат. І це мій земляк, я його знаю, я його шаную, все. І ми голосували не щоб звільнити священника, але щоб прийняти його резигнацію. А там все перетворилося, знаєте, викинули священника, зробили це, ні. Знаєте, і от така наша ситуація, що ми тоді зразу, і вже було в нашому статуті, що ми є в молитовному поєднання із Київським патріархатом. Хочу сказати за автокефальність і за оці речі, бо в дійсності треба зрозуміти, що канадська церква, американська церква, будь-яка церква не може бути автокефальною і ще під якимсь патріархом. Воно не можна. Ви або автокефальні, незалежні, або не незалежні. Ви можете мати широку автономію і деякі права. І хочу сказати, що канадська церква набагато мудріша, ніж американська церква. Ваш митрополит, не Юрій, перед тим... Іван. Іван.
Василь і тоді ще Іван. Іван був числений до правлячих архієреїв Вселенського трону. Якщо ви підете на їхній веб-сайт, всі єпископи, що належать до Вселенської патріархії, там зазначені з їхніми титулами, і чи вони титулярні, чи вони правлячі. Наші всі титулярні. Титулярні єпископи Вселенського трону не мають навіть права голосу, ми не маємо нікого там у фонарі, ми знаєте, зовсім ми в Америці, бо я не можу говорити про канадську справу, ми дали їм і автокефальність, і незалежність нашої церкви, і всі права. Бо навіть якщо б не хотіли, сказали б нам, що чому канадська церква і американська церква, чому вони перейшли під юрисдикцію Вселенського? Я чув деякі речі канонічності. Я не думаю, бо всі ієрархії, і митрополит Юрій, і митрополит Константин кажуть, що ми були канонічні. І якщо ми не були канонічні, я маю також питання. Декотрі з вас, може, і женилися в церквах перед... Деякі, може, хрестили своїх дітей. Тобто, я думаю, що оце питання канонічності не є вагоме. Питання, я думаю, полягає у визнання нашого канонічності. І в чим тут проблема? Ми можемо, я не знаю, як ми є на час, ми можемо скінчити це пізніше, але хочу пояснити про те, що сталося в Шембесі, і про автокефальність і незалежність. Як воно, чи можна дістати це через Вселенського, чи ні? Добре? Після, я думаю, якщо ви готові, я не хочу... Добре, смачного всім. І тоді можемо на питання. Зараз одну хвилинку перед. Ми тільки зараз...